У кожного своя варта, у кожного своя черга, але, власне, в нашій студії зараз фотограф. Чому ви запитаєте фотограф? Ну, тому що Євген Малолєтка їздить і фотографує всі процеси, які відбуваються в Україні, в час, коли українці, лікарі борються із вірусом, точно так же, як і всі українці. Вечір вам добрий. Добрий вечір. Доброго вечора, Євгене. Так, ну от я ще в двох словах поясню. Тобто, чим займається Євген? Так, він фотографує по суті наслідки ковіду. Так, те, про що ми вам розповідаємо постійно в ефірах, те, що ну ви читаєте, бачите по телебаченню, так. Але от ну Євген бачив це своїми очима, намагається це фіксувати. Звідки взагалі, пане Євгене, така от виникла ідея, так? Ну, чому саме ковід? Чи ви, я знаю, працювали в гарячих точках, так? Багато. Так, так. Дивіться, ну, я фоторепортер. Я займаюся зйомками те, що кажуть на часі, те, що... Те, де люди, звичайна людина, не всюди попадає. Да? Тому, як журналіст, було це викликом пройти туди, і показати, як це виглядає із середини. Бо всі ми знаємо, що всі лікарні і всі палати, воно всередині. І звичайна людина в інфекційну лікарню не може пройти і не може побачити, і звідки у нас з'явилася ця недовіра із початку до цього вірусу. Да? І коли ми потрапили туди і показали, як це бути зсередини, як це бути, в принципі, в як би ви одним реченням охарактеризували те, що ви побачили, і далі продовжимо по деталях? Це, знаєте, ну, я не знаю, це одним реченням, ну, складна ситуація, яку важко повірити, от, що це є. Де ви вже були і що вас найбільше вразило, скажімо так? Знаєте, це дуже схоже на стан війни, да? Де коли ти бачиш постійно смерті, ти бачиш, як люди важко хворіють, як поранених на війні. І так само і з цим вірусом. Бо ти не знаєш, як і де ти опинишся, да? Там, в якій ситуацію ти попадеш, да? Там, на швидкій, на... не знаю, в реанімації, чи просто от в патанатомії можна побачити такі речі, які ти там не бачив. В принципі, як звичайна людина, ти не можеш це побачити. Не знаю, з дому, там, не знаю, тобі ніхто не розкаже. А ми зайшли туди і побачили, і намагалися це розповісти, як це відбувається. Що вразило безпосередньо вас найбільше? Який випадок, можливо, так? Чи якась історія? Знаєте, спочатку... Було дуже складно, да, бо, в принципі, ми бачили і пакети на ногах, да, бо не було обладнання, да, для роботи лікарів в таких умовах. Не в кожному відділенні були кисневі точки. Ми не бачили багатьох речей, які от зараз, в процесі після року, лікарні вже мають. І тому... те, що ми побачили, ну, те, що ми показали, те, чого немає, да, там, і те, чого не вистачає, воно там трошки, мабуть, змінило ситуацію. І, може, там держава там подбала про це все, і волонтери, і всі ці, там, так, згуртовувало людей. Ну, просто ніхто не знав, що там всередині є, і як з цим боротись, бо не було зовсім інформації. Це було. Ну, от зараз, спостерігаючи за цими кадрами, зрозуміло, що ви потрапили, і, в принципі, наші глядачі теж зараз потрапляють в реальний світ того, як виглядає українська медицина в тому числі. Тому що вона виглядає не лише красивими павільйонами і гарними офісами. Яким чином вам дозволили це показувати? Чи не було якогось, не знаю, там, заборони чи рекомендації, як фотографувати, в принципі, показувати? Такої глобальної заборони не було. Іноді, коли ти приходиш туди і в них горить, і самі лікарі хочуть показати це, що відбувається, щоб самі пацієнти задумались над цим. Да, бо ну, не кожен захоче потрапити в інфекційну лікарню чи просто в ковідне відділення, там, щоб подивитись, як це. Да, і там приходили блогери, знімали там щось і так далі. Але це не те ж саме, коли ти заглиблюєшся у тему і намагаєшся їй розказати з іншого боку, як це
зі сторони медиків, да, там ми працювали більше місяця тільки над створенням там декількох історій, там щоб показати це все. Бо... Чия історія найбільше вам, от якщо говорити про пацієнтів, запам'яталася? Знаєте, була цікава, я розкажу, така цікава і сумна історія. В перший тиждень, коли ми почали заходити на відділення, ми потрапили в таке містечко Почаїв. Всі знають такі Почаївську лавру, і там при Почаївській лаврі така стара лікарня, такі от дореволюційна будівля з камінами, з пічним опаленням. І там працюють там лікарі. І ми потрапили і познайомились там з декількома лікарями. Одного звали із них Іван Венжинович. Дуже відома зараз фотографія його, бо вона висіла на білбордах. Вона була як соціальною рекламою. І рік по тому, десь у січні місяці, у лютому, ми дізналися, що він помер. В нього відірвався тромб, да, але це наслідки ковіду. Третій раз він вже не переніс цю хворобу. Перехворів, і після цього в нього відірвався тромб. Ну, в історії хвороби написано, що в нього відірвався тромб. Але, в принципі, це наслідки ковіду. І от така от сумна новина, і досі я буду з нею жити, да, там, що ми зробили його відомим на всю Україну, да, бо в нього була така от фотографія, вона воєнна, такий, знаєте, коричневий камуфляж, звичайна маска, такі очі з високими бровами. І, на жаль, от така сумна от історія, але є і також ми так приїжджали і були, познайомились з іншим патанатомом. Він нам пригостив кавою зі спиртом трошки на кришечку. Спирт. Да. А потім ми приїхали іншим разом, щоб ми не змогли з ним попрацювати, бо в нього на той день вже там всі кейси закінчились, він вже нічого не робив. Ми кажемо, приїдемо іншим разом. Приїхали там десь пару місяців по тому і дізналися, що він помер. Ну, це історія полягає в тому, що ви так можете спостерігати і фіксувати людей, а потім знати, що вони... Знаєте, це так сумно. Потім ти з цим живеш і думаєш, от як так. І іноді потрапляли, знімали недавно історію, у нас вийшов невеличкий фільм про пацієнта. Ми були в Харкові на швидкій. І там пацієнта була наднизька сатурація, 45, молода людина, 39 років, сатурація 45, це надкритично, вже реанімація, його там доставляють в реанімацію. Ми потім його знайшли, там поспілкувалися з ним і зняли його шлях від моменту госпіталізації і до моменту виписки. І він там вийшов, так, і здоровий. І там от, на щастя, є і такі щасливі моменти, і показали через нього, як, в принципі, люди хворіють, і що... Ви знімали в тому числі, наскільки я знаю, і на Луганщині чи Донеччині, так? Десь я знімав в багатьох областях. Це підконтрольні Україні території? Так, на підконтрольних Україні. Але ж там, ну, от на КПП були люди, які приїжджали звідти? Що розповідають вони? Розповідали, там, можливо, я їх був теж фіксували? Десь місяць по тому я був на станиці Луганській, і проходила жінка. Я спитав, а як ви там з ковідом, не було там проблеми? Да? Кажете, ви знаєте, там були проблеми, мене мама захворіла, і я її привезла сюди, на станицю Луганську, бо тут все безкоштовно, і вона тут пролікувалась, і там, благо, тут все добре обійшлося, і ми поїхали назад. А там все за гроші. От така от цитата от була від цієї. Ви самі хворіли на ковід, і ваше ставлення до вакцинації і до так званих антивакцинаторів? Я вакцинований, я за вакцинацію, це я теж пропагую, да, вакцинацію, бо я вважаю, що це єдиний шлях для того, щоб зміцнити імунітет для всієї країни, для всієї людей, щоб менше хворіло. Ну, на жаль, не до всіх доходить ця інформація, і
Ну, ми знаємо про те, що темпи усвідомлення інформації у всіх людей різні. Але в цьому випадку потрібно пам'ятати, що ця усвідомленість може бути запізною. Я хотіла дізнатися, от про що. У 2020 році, у 2021 році я слідкую за цією тенденцією в глянці, як правило, Vanity Fair або інші великі видання. Вони дійсно ось такі от фотографії поміщували на першу шпальту. Таким самим дякуючи лікарям і пацієнтам, в тому числі, за те, що вони пішли на вакцинацію. Як ви гадаєте, чому ваші фотографії і чи пропонували вам якісь глянцеві видання України помістити на обкладинку ваші фотографії? На обкладинці в українських виданнях не було, але було, я думаю, що в багатьох міжнародних агенціях мої фотографії розходились, бо в Україні у нас були такі шокуючі кадри, які показували, в принципі, по всьому світу. Да? У нас там вскриття на вулиці там, і багато інших. Да? І навіть ми були на... попали на реанімаційні заходи, коли пацієнта качали цього, але не спасли. Да, і ми це теж показували і публікували такі кадри. На жаль, якби, я не можу сказати, я не знаю тенденцію, де там всі фотографії мої розходились, але те, що в Україні там мої фотографії були на білбордах, і зараз вони будуть теж на білбордах з новою компанією, називається вона буде «Вакцинація або реанімація». Ми там співпрацювали з ООН, і вони зараз будуть займатися от такою компанією. Пане Євген, коротко на завершення. От щоб ви там теж одне-два речення буквально так, як люди, як журналіст, так неупереджений журналіст, як людина бачила це все, тому що от нам там часто кажуть, от ви там пропагуєте, або там от влада змушує вакцинуватись, бо відмивають там гроші, якісь ще щось. Так, як людина безпосередньо, яка бачила це все всередині, щоб ви от сказали, можете от прямо в там в камеру співвідчити нашим, от українцям, так, на основі вже баченого, вже відчутого, пережитого? Не знаю, ну, просто, знаєте, не легко важте, да, у мене така фраза від лікарів, яку я запам'ятав, не легко важте, бо дійсно це може обернутися до вас трагедією. Якщо не до вас, то до ваших близьких. Дякуємо. Дякую.